Миколаївщину відвідала віце-прем'єрка Ірина Верещук. Ми війдемо в опалювальний сезон вчасно і професійно. Що чекає на нас взимку? Бути обережними з вогнем влітку. Постійно проводиться роз'яснювальна робота через засоби масової інформації. Жителям Галицинівської громади нагадали, як вберегтися від пожеж. Творчість, що дарує надію. Наші берегині йшли вперед. Розкажемо про підсумкову виставку проєкту «Берегині України». Середа, 24 липня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко. Почнімо. У вівторок, 23 липня, російські війська завдали ракетного удару по Вознесенському району, повідомляє ОВА. Атака прийшлася на відкриту територію, що поза населеним пунктом. Внаслідок удару зайнялася суха трава. Вогнеборці швидко ліквідували пожежу. Постраждалих немає. У ніч на 24 липня російська армія обстріляла місто Ізмаїл, що на Одещині, дронами «Шахед». Про це повідомили в районній військовій адміністрації. Під прицілом росіян була портова інфраструктура. Також окупанти влучили в п'ятиповерхівку, де через обстріл сталося руйнування вікон та фасаду. Внаслідок атаки відомо про щонайменше 3 поранених. Їх ушпиталили, ще пошкоджено 3 вантажівки, а на місці удару виникла пожежа, яку оперативно ліквідували. Масштабну пожежу у мікрорайоні Кульбакине гасили миколаївські рятувальники увечері 23 липня. За інформацією обласного управління ДСНС, горіла суха трава. Пожежа охопила близько 30 гектарів площі. Її ліквідація тривала понад 6 годин. Станом на 11.00 24 липня задимлення та осередків тління не спостерігається, повідомив пресофіцер ДСНС Артем Вагін. Не кидати недопалки та не розпалювати багаття при відпочинку на природі. ДСНСівці нагадали мешканцям Галицинівської громади правила пожежної безпеки. Нещодавно на її території сталося масштабне займання і під загрозою був житловий сектор. Більше про інформаційний рейд дивіться далі. Літня пора року на півдні України традиційно приносить за собою сезон пожеж на відкритих територіях. Аномальна спека 2024-го також сприяла розповсюдженню вогню. На цьому відео, наприклад, зафільмовані події 22 липня, коли рятувальники боронили соняшникові поля в Ольшанській громаді від вогняної стихії, котра охопила майже 20 гектарів. З огляду на складну ситуацію, інспектори ДСНС проводять інформаційні рейди населеними пунктами. Днями такий захід відбувся у Галицинівській громаді. Разом з працівниками сільської пожежної охорони та лісниками надзвичайники нагадали місцевим жителям правила безпеки, адже часто ліси та поля палають не лише через природні, але й людські чинники. Причиною цього є якби необережне поводження з вогнем людей, які можуть кинути недопалки, їхати на машині, кинути недопалок. Недопалок це якби почне пожежу розповсюджувати. Також є такий фактор, як вітер. Вітер теж може розповсюдити пожежу по значній площі. Пожежа ж може, як ви бачите, перейти на приватні домоволодіння. Об'єкт для рейду було обрано не випадково. Співробітниця місцевої пожежної охорони Анжеліка Куровська розповідає, за тиждень до цього масштабна пожежа охопила один з лісів на території Галицинівської громади. Складність і небезпека цієї пожежі полягала в тому, що через дорогу у нас є жилі будинки, в яких проживають на даний момент люди, та лінії електропередач, а також кладовище і дорога. Важливо було загасити цю пожежу. Чому? Тому що це вело небезпеку для людей, це могло завдати їм шкоди, і тому дуже багато сил, засобів і якомога швидше намагались загасити цю пожежу. Попередження пожеж вимагає комплексу заходів, переконаний начальник відділу охорони лісів Олег Андрієвич. За перше півріччя ми створили 436 кілометрів мінералізованих смуг, провели догляд за мінералізованими смугами протяжністю 3298 кілометрів. Постійно проводиться роз'яснювальна робота через засоби масової інформації, розміщуємо повідомлення через інтернет-ресурси, через свої сторінки інтернет. Місцеві мешканці з розумінням ставляться до подібних рейдів, адже загроза від пожеж цілком реальна та ближче, ніж може здаватися. Ми тут знаходимося 4 роки. За 4 роки ми 2 рази тушили. В цьому році, звісно, було дуже сильний пожар. І спасіба, звісно, пожарникам. І лісничі, і люди тут у нас так оперативно всі позбігалися. Співробітники ДСНС вкотре закликають громадян суворо дотримуватися необхідних правил протипожежної безпеки, адже мова йде не лише про життя та здоров'я людей, але й про знищення екосистем. Сергій Осюк, Владислав Невідомський, новини на телеканалі Март.
Знищили російський протитанковий гранатомет. Миколаївські вибухотехніки поліції продовжують розмінування області. Небезпечну знахідку виявила жінка на полі неподалік села Любомирівка Шевченківської громади та одразу повідомила правоохоронців. Вибухотехніки встановили, що ПГ-7 був залишений військовими РФ ще на початку повномасштабного вторгнення. Гранатомет становив небезпеку для громадян, а через неможливість транспортування фахівці успішно знешкодили його на місці. Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». Перевірити готовність до зими, а також оцінити підтримку цивільного населення. Миколаївщину з робочим візитом відвідала віце-прем'єр-міністерка і міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. За підсумками поїздки вона з Віталієм Кімом дали спільний брифінг. Детально про це далі розкаже Олександр Матюшенко. Для Миколаївської області можуть створити додаткову чергу відключень світла задля забезпечення роботи пунктів видачі очищеної води. Про це заявив очільник області Віталій Кім під час спільного брифінгу з віце-прем'єркою України Іриною Верещук. Це питання вже підіймалося місцевою владою, відзначив посадовець, а також обговорювалося в уряді. Ми просили не по генераторам забезпечувати 79 точок, які люди, але це питання було саме в руслі, що людям зручно було набирати воду. Ми питали про додаткову чергу на відключення нас, щоб ми розтягнули час на той час, щоб люди могли забрати воду, щоб ліфт працював і таке інше. Тому це питання ще, я думаю, тиждень-два буде якийсь теж додатковий результат. Перевіряючи підготовку Миколаївщини до зимового періоду, віце-прем'єрка Ірина Верещук відзначила високу організацію в регіоні. Вона впевнена, що область без проблем увійде в черговий опалювальний сезон. Чітке розуміння, скільки у нас центрів незламності. Скільки у нас відповідно потреби в резерві пального, скільки у нас мережа і яка повинна бути розгорнута продуктів харчування, ліків, води і всього, що необхідно для того, щоб пройти зиму. Я хочу подякувати Миколаївщині за системну підготовку, за те, що все було зроблено вчасно. І я уже сьогодні можу констатувати, що ми війдемо в опалювальний сезон вчасно і професійно. Так, за словами Віталія Кіма, у Миколаєві котельні зможуть працювати навіть за відсутності електроенергії. Що стосується ТЕЦ, воно генерує саме електрику і віддає надлишки, обслуговує себе і надає надлишки в систему. Це близько 30% споживання, споживачів. Що стосується облтепло, можу помилятися, 79 котелень зараз розкинуті, вони диверсифіковані, вони всі з резервним живленням, тобто питань щодо опалення. Якщо не буде аварій, не буде. Висновки зробили і забезпечили всім необхідним. Щодо проблем у підготовці до зими, то віце-прем'єрка назвала фінансування з державного бюджету, а також координацію між керівниками громад, представниками центральної влади та міжнародних донорів. Однак і в цих питаннях, на думку Ірини Верещук, Миколаївщина показує професійний підхід. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, новини на телеканалі «Март». Голова сільради у Білгород-Дністровському районі на Одещині підозрюється у привласненні майже 1,5 мільйона гривень. Гроші виділялися на відновлення після російських прильотів. Як повідомляє Одеська обласна прокуратура, фігурант розробив схему розкрадання коштів, до якої залучив директора комунального підприємства, підрядника та інженера. Підозрювані заволоділи грошима під час капітального ремонту будинків в селищах Сергіївка та Чабанське. Вони завищили обсяги фактично виконаних робіт, а також вартість будівельних матеріалів. У результаті суму, яку підрядник отримав з бюджету, посадовці розділили між собою. Наразі всім учасникам групи повідомлено про підозру. Триває слідство. Те, що допомагало триматися у складні часи. У Миколаєві презентували підсумкову експозицію проєкту «Берегині України». Відвідувачам представили понад 30 робіт різних майстринь, які протягом 2 років брали у ньому участь. Детальніше про виставку, а також унікальні творчі роботи розкажемо у матеріалі. Триматися та підтримувати мистецтво. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького стартувала підсумкова виставка проєкту «Берегині України». У ній представлено понад 30 робіт, в яких відображена індивідуальність та особливість творчості кожної з майстринь, які брали участь у проєкті. Перші виставки відбувалися у 22-му році під час масованих бомбардувань
під час вибухів, страхіття, але наші берегині йшли вперед і показували, що саме вони сьогодні дарують містянам під час жахливих подій. Вони надихали, дарували, вони вселяли надію. Проєкт «Берегині України» тривав 2 роки, протягом яких 13 майстринь ділилися своєю творчістю та філософією з миколаївцями. Першою виставкою в рамках цієї ініціативи стала експозиція Єлизавети Козирєвої. Я на той момент вже була військовослужбовицею, але мало хто знав. І тому я прийшла в Збройні Сили України в 6-му місяці, а проєкт розпочався десь у вересні. На той момент було дуже страшно у місті, були вибухи, були тривоги, ми не розуміли, що нам робити, куди нам тікати, де нам ховатись. І ми розпочали цей проєкт, і я дуже задоволена. За цей час майстрині представили понад 260 авторських виробів з традиційних та сучасних видів мистецтва. Серед них і вишиті картини, і рукопис, і графіка, та багато іншого. За словами жінок, саме творчість їм допомагає триматися у такий складний час. З самого початку війни, я, як і кожна людина, спробувала оцінити ситуацію і знайти якесь місце для себе в цій ситуації, щоб не просто час проходив і чекати на перемогу. По мірі своїх сил якось намагатись вклад свій зробити, внесок в це все. Ця підсумкова експозиція сповнена бажанням дарувати любов і надію, підтримувати та оберігати. Адже кожна робота ніби просочена любов'ю до рідного краю, а також вірою в його світле майбутнє. Катерина Рубташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март». Новини спорту. Миколаївець Давид Лупін завоював срібну нагороду на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное. Про це повідомляє Миколаївська ОВА. З 17 по 21 липня у болгарському Пловдиві проходив світовий мундіаль серед юніорів до 23 років. У третій день змагань українська байдарка-четвірка у складі Луки Попелюка, Максима П'ятковського, Даніїла Думанського та Давида Лупіна у фінальному заїзді на 500 метрів посіла 2-е місце. Вітаємо миколаївця та національну команду з успіхом на змаганнях. Наостанок про погоду у четвер 25 липня. У Миколаєві протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 19 до плюс 32 градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 47%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК Март ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.